Всім привіт! Дякую, що прийшли. Я не сподівався, навіть, що буде стільки народу, враховуючи те, що паралельно виступають дуже, скажімо, потужні спікери. Відразу перше питання. В мене в доповіді написано, що мова доповіді російська. Якщо хтось в залі не розуміє українську, я переключуся. Давайте просто підніміть руку, будь ласка. Всі розуміють український язик? Окей. Тоді ми зробимо доповідь українською, і потім, якщо треба буде, зробимо субтитри. Тема нашої доповіді сьогодні, як ви бачите, Natural Language Processing Pipeline з Apache Spark. За 45 хвилин ми спробуємо побудувати прототип і поговоримо про те, як зробити його production ready. Трошки про мене. Мене звуть Віталій Котляренко. Я працюю в компанії Grammarly. 12 років в індустрії нашій. 10 років юзаю JVM. Пишу на Java, останнім часом в основному на Scala. 3 роки використовую Spark. Паралельно писав якийсь час дуже багато відповідей на Stack Overflow. Стикався тому з багатьма типовими проблемами. І досі люблю програмувати, зважаючи на все. Коротко про план нашої доповіді. Власне, ми поговоримо про ідею, потім розглянемо наш датасет, потім розглянемо інструменти для прототипування і, власне, перетворимо Proof of Concept, поговоримо про те, як перетворити Proof of Concept в application. Тема нашої доповіді – це, власне, побудова індексу тем або топіків по документах в інтернеті, по веб-сторінках. Тобто ми будемо кожній сторінці в нашому датасеті присвоювати топік, ну і потім зберігати його як індекс, і для того, щоб шукати найбільш релевантні сторінки або порівнювати сторінки за контентом. І одне з найважливіших застосувань цього всього – це фільтрація сторінок по темам, по топіках. Ну, наприклад, одна з таких застосувань – це те, що називається parental advisory, тобто фільтрація певних тем, які ми хочемо приховати, наприклад, від наших дітей. Що для мене особисто, як для батька двох дітей, дуже актуальна тема. NLP pipeline. Десь приблизно ось так часто він виглядає. Тобто дуже багато рухомих частин і незрозуміло, що відбувається насправді. Якщо говорити про наш пайплайн, то виглядатиме він приблизно так. Ми будемо брати датасет Common Crawl, який, власне, являє собою такий зліпок з інтернету, який знаходиться в публічному доступі на Amazon S3. Ми будемо витягувати звідти контент, фільтрувати англійські тексти, тому що в нас, так скажімо, буде простіше працювати з англійською мовою тільки. Потім будемо токенізувати, тобто розкладати все це на токени, на слова там, і всякі знаки. Потім ми це маємо векторизувати і застосувати алгоритм, який називається LDA, який, власне, знаходить топіки. Потім ми їх трансформуємо в вигляд, який зрозумілий людям, і збережемо в S3. З цим пайплайном є певні проблеми. От відразу на етапі ідеї є проблеми. Перша проблема заключається в тому, що якщо ми так зробимо, в нас буде дуже багато шумів. І вони будуть із-за того, що дуже багато слів або токенів, вони не мають ніякого впливу на, власне, тему сторінки. Це можуть бути коми, крапки, якісь дефіси,
Або слова типу I, you, які взагалі просто зашумлюють нашу модель і не приносять нічого абсолютно. Тому ми повинні очистити цей датасет від таких слів. Але ми підемо навіть далі. Тобто ми візьмемо і помітимо спочатку цей датасет вхідний з тегами, які позначають частини мови, тобто part of speech тегами. І з цих part of speech тегів ми візьмемо тільки ті, які являються іменниками. Тому що, як правило, тема виражається якимось іменником. Це не дієслова, тобто це не робити, там, не їхати, а це там подорож або щось, що виражається іменником. Для цього ми будемо використовувати такі от нотації, вони, в принципі, більш-менш стандартні. Тобто known – це, власне, NN і є іменником. І ми перетворимо наш пайплайн, ми його трошки ускладнимо і додамо кілька кроків. По-перше, ми будемо, крім part of speech tagging, ми використовуємо ще лематизацію. Лематизація – це зведення токенів до якогось канонічного єдиного вигляду. Тобто, наприклад, якщо в нас є слово множині, ми його перетворимо в однину. Насправді це дуже проста задача, вона робиться, як правило, за допомогою словника, де слово є слово і словоформи, власне, які можуть виникати на базі цього слова. Таким чином, в нас dog і dogs потраплять в один топік. От. І крім того, значить, ми будемо використовувати постеги, які потім ми змержимо з лемами, тому що, по суті, модель ми будемо будувати на лемах, але фільтрацію ми будемо робити на постегах. Тому потім ми відфільтруємо і візьмемо потрібні леми, а далі буде те саме, як і на попередньому слайді. Трошки про LDA. Це найскладніша, власне, частина. Це, власне, алгоритм, який придумали десь на початку 2000-х. Один із співавторів його – Ендрю Енг. І він дозволяє генерувати… Тобто це алгоритм unsupervised machine learning, тобто йому не потрібно якісь розмічені дані для того, щоб тренуватися. Він бере голий пустий датасет з документами і витягує з нього топіки. Топік являє собою набір слів, тобто топік не описується одним словом, це набір слів, кожному з яких приписана певна вага в цьому топіці, в цій темі. Потім кожному документу приписується теж набір цих топіків з вагами, тобто наскільки документ відповідає такій-то темі. І, як правило, розподіл, тобто цих вагів, він є дуже, скажімо, як правило, документу відповідає з найбільшою вагою один топік, з досить великою вагою. Ну, і цей алгоритм, він є там генеративною статистичною моделлю, про що ви можете все почитати на Вікіпедії. Для нас він буде виглядати як black box, як просто чарівний єдинорог, який робить нам з текстів топіки. Датасет, який ми використовуємо, це Common Crawl, як я говорив. Коротко про нього. Це величезний архів інтернету, там є варк-файли, це сирі дані, які прийшли просто як з аутпута краулера. Є ще wet-файли, це вже заекстракчені дані, тобто тексти без HTML-тегів і так далі. І, в принципі, щоб ви уявляли, значить, датасет цей там оновлюється кілька разів в місяць, і, ну, от, наприклад, в лютому місяці був там десь близько 80 тисяч файлів, і 9,6 терабайт – це тільки от за буквально тиждень, трошки більше, ніж за тиждень, за 10 днів. От. Всередині wet-файл
виглядає приблизно так. Тобто є купа хідерів, з яких нас цікавить, по-перше, URI, ну і, власне, все. І, ну, і контент, по якому ми будемо моделювати наші топіки. Крім того, ми будемо використовувати Amazon, на якому у нас крутитиметься EMR кластер. EMR – це Elastic MapReduce. Ну, власне, незважаючи на назву, насправді все, що ми будемо використовувати там, це Spark і Zeppelin. Terraform дуже зручний тим, що він дозволяє нам створювати енвайрменти, які дуже легко потім відтворити. Тобто один раз описавши як текст інфраструктуру, як код, ми можемо його, ну, параметризувавши, ми можемо його запускати багато безліч разів і дуже швидко піднімати наш environment. Що дуже-дуже зручно, ми в Grammarly дуже любимо Terraform і дуже-дуже багато його використовуємо. Ну, поїхали далі. Тобто зараз у нас буде невеличке демо, і ми подивимось, власне, як виглядає Zeppelin. До речі, хтось працював з Zeppelin або з схожими інтерактивними ноутбуками, типу, от, скажімо, Jupyter Notebooks і так далі. О, чудово. Тоді ви, я думаю, вам дуже легко буде. А з самим Zeppelin хто працював? О, супер. Ну, у нас буде трошки коду, написаного на скалі. Щось ми спробуємо запустити. І воно навіть працює через мобільний інтернет. Працювало. Чесне слово. Зараз. Ну, демо завжди має бути такий момент, коли здається, що все пропало. Так, зараз. З телефона, власне, мене через телефон мобільний інтернет підключений. Сорі. Так. Ну, давайте поки що, поки там. Поки в нас шариться інтернет. Ну, через нього. Давайте спробуємо. Давайте поки що. Так, поки ми там підключаємось до Wi-Fi, давайте коротко про те, як взагалі працювати з датасетом. Тобто ми на вході маємо список файлів, які знаходяться в одному архіві. Їх там близько 80 тисяч. І, ну, власне, все, що ми робимо спочатку, це підгружаємо індекс, тобто список файлів. І потім читаємо його в RDD за допомогою Hadoop Input формату. І, в принципі, ця штука, вона якби має працювати, але з, ну, і після того, як ми його перетворимо, витягнемо контент, ми таким от простим способом маємо отримати наші URI і рекорди. Ну, це в теорії все. Насправді з цим є кілька проблем. І перша проблема, ну, от перше якби припущення, що ми можемо взяти от так, взяти опенсорсний інпут-формат, взяти command crawl і за допомогою Spark цього інпут-формату розпарсити ці дані. От, але в тій реалізації, яку я взяв цього інпут-формату,
він просто падав з illegal state exceptions. По причині, що було дуже багато хідерів, ну не багато, але були хідери, які власне були погано відформатовані, вони були занадто довгими. І тому це валило Spark Job. Ми не могли ніяк засобами Spark хендлити ці ексепшени. І тому єдиний спосіб був це пофіксити власне цю лібу. Що, в принципі, я і зробив. До речі, цю open source лібу написав досить відомий Мартін Клепман, який є автором книжки «Designing Data Intensive Applications». От, якщо ви прийдете до нас на стенд, у вас буде можливість виграти ваучер на якусь суму там на Амазоні і купити цю книжку. Дуже рекомендую, хороша книжка. От, але була проблема, власне, її довелося пофіксити і просто скіпати такі документи з такими ексепшенами, тому що, в принципі, на таких великих датасетах, якщо ми щось втрачаємо, то це, в принципі, окей. Друга проблема, з якою я зіткнувся, це, власне, теж language detection здавався теж дуже простою штукою. Є дуже багато open source ліб, які дозволяють виявити чи задетектити мову документа. Всі вони, як правило, базуються на механізмі символьних енграм. Це дуже старий і, ну, в принципі, надійний спосіб детектити мови. Але, ну, в принципі, конкретно бібліотека, яку я взяв, ми її використовуємо також в продакшені, і вона працює для нас дуже добре. Але був один нюанс. Насправді, коли ми намагаємося все запустити в Spark, то отримуємо проблеми з дуже, дуже часто і дуже поширену проблему – це, власне, конфлікт версій Guava, яку тяне за собою Hadoop, Yarn, Spark із тією версією Guava, яку тяне за собою ця бібліотека. Для того, щоб пофіксити це, є декілька методів. Один із найпоширеніших – це, власне, взяти зашедувати свої dependency. Але в цьому конкретному випадку ми взяли і просто викинули Guava з цієї бібліотеки, тому що вона невелика, і за пару годин її можна було переписати на Java 8 без Guava. Так, після цього, в принципі, ми змогли екстрактити ці дані. От, і в нас запрацював інтернет, ура! Значить, буде демо. Власне, ось так виглядає код, який я його зараз запускаю. Тут ми беремо просто 20 файлів із command crawl, тому що якщо ми візьмемо всі 80 тисяч, то це демо буде дуже довгим. А тут ми беремо, власне, пофікшену вже версію ліби, яка тяне за собою input формат. Можемо подивитися, скільки у нас є. Всім добре видно, до речі? Окей. От, ну, типу, якось так воно, в принципі, працює. Найвеселіша частина тут, це, власне, language detection. Він бере і присвоює ймовірність тому, що текст належить до якоїсь мови. Тобто у нас є метод isEnglish, і якщо ймовірність більше ніж 0,9, більше ніж 90%, ми вважаємо, що текст англійський. От. Потім ми все це перетворюємо, фільтруємо, і, по суті, із десь 850 тисяч у нас залишається близько 350 тисяч документів, які англійською мовою написані. Ми їх потім зберігаємо в S3 для того, щоб процесити далі. Ну і далі починається, власне, цікавіша частина. Ми беремо, вичитуємо цей датасет. Тобто в нас є датасет з дуже простою структурою. Це URI, витягнуте ім'я домену і контент.
Знову ж таки, щоб не чекати довго, ми беремо sample. Тут погано, на жаль, видно, чомусь воно скролиться. Коротше, ми беремо 0,5% тих документів, тих 350 тисяч, і, власне, використовуємо їх як sample. Що дуже добре для прототипування. Нам не потрібно весь датасет, ну, десь 9 тисяч документів ми візьмемо і будемо моделювати на них наші топіки. Власне, тут починається магія, скажімо так. Ну, це насправді не магія, а Spark ML Pipeline, поєднаний з Spark NLP. Spark NLP – це така бібліотека, яка дозволяє нам використовувати зі Spark різні NLP-алгоритми. Досить складні, але які роблять прості, в принципі, зрозумілі речі. Одна з яких – це Part of Speech Tagging, ну, і лематизація, власне, яку ми будемо використовувати. Тут ми задаємо кількість топіків, тобто, як ми пам'ятаємо, LDA має сам знайти ці топіки, сам їх описати, ми тільки задаємо кількість. Потім ми задаємо розмір словника. Це важливо, тому що, скажімо, коли ми там, якщо пам'ятаєте, на пайплайні був такий крок, який називався векторайз. Тобто це просто взяти всі слова і порахувати їх кількість, частоту, по суті. І потім взяти топ от 50 тисяч. Решту ми відкидаємо. Це якби впливає на швидкість подальшої обробки. І, в принципі, досить важливо. Ну, оптимізатор, про нього коротко, це, власне, там їх два. Один із них не розподілений, інший розподілений. Це розподілена версія, власне. Задача оптимізатора – це, власне, підігнати модель під дані. До речі, хто працював або стикався, або читав про Spark ML, взагалі, Spark Machine Learning бібліотека, або Spark ML Lib. О, добре, чудово. Ну, коротко для решти, я поясню там основні концепції. Тобто в нас є, можливо, на слайд є навіть. У нас є estimator. Тобто основні концепції – це estimator, трансформер, який… З трансформером все зрозуміло. В нього є один метод, основний трансформ, який бере вхідний датасет, перетворює вихідний, використовуючи вже натреновану модель. Estimator, в нього є метод fit, який дозволяє натренувати модель на вхідних даних і повернути, власне, трансформер, який можна використовувати потім. Пайплайн – це, по суті, така абстракція, яка дозволяє використовувати кілька естімейтерів і трансформерів в одному ланцюгу перетворення якомусь. От, кожен із трансформерів і естімейтерів, вони наслідують трейд, точніше, трейд пайплайн стейдж. Ну і параметр, власне, це все зрозуміло, це параметр моделі, як кількість ітерацій або кількість топіків, які дозволяють задавати якісь гіперпараметри машин learning моделі, ну, або все, що завгодно на вхід моделі. Крім того, в бібліотеці Spark NLP, яку робить така компанія з цікавою назвою John Snow Labs, значить, в неї є концепція анотації. Анотація – це, власне, дещо, що дозволяє нам, скажімо, описати якісь сутності. Наприклад, документ, речення, part of speech, tag і так далі. Тобто, перше – це анотатор тип, власне, початок і кінець – це, скажімо, координати в індекси у вхідному тексті, які описує дана анотація. Ну і метадані, власне, це може бути все, що завгодно. Ну, про це ми поговоримо трошки детальніше під час демо. Ну і те, що ще що можна сказати про Spark NLP, те, що вона всі моделі, які там є, вони адитивні. Тобто вони нічого не видаляють з датасета, вони просто додають колонки. От. І, ну, в принципі, перейдемо знову до демо. Тобто у нас є
кількість ітерацій, це, власне, скільки кроків нам потрібно тренувати LDA до того моменту, поки, ну, тобто, або LDA вирішує, що модель вже досить добра, і її не потрібно тренувати, або ми впираємось в це максимальну кількість ітерацій. Ну, і, власне, постек новим, по якому ми будемо фільтрувати наші, наші токени, для того, щоб у нас в моделі було менше шуму. Окей, значить, тут всякі імпорти, це не цікаво. І так, ну от, тут у нас якийсь клас, який представляє занотований рекорд. Ну, на ньому я не буду зупинятися, далі все буде зрозуміло, я думаю. От. Ну і, власне, Spark ML Pipeline. Тобто спочатку ми беремо Spark NLP і вішуємо наш документ. Перший анотатор — це завжди Document Assembler. В них є такий контракт, що спочатку нам потрібно дати ось цей анотатор перед тим, як викликати всі інші. Тобто в нього яка output колонка стоїть, так краще, мабуть, буде видно, стоїть поле документ. Він просто дописав наш датасет, колоночку документ. Далі ми підключаємо sentence detector. Це потрібно для того, щоб навішати part of speech теги. Тому що всі частини мови, вони існують в контексті речення. Тому нам спочатку потрібно текст розділити на речення. Це насправді, ну, добре, що в нас є тут реалізація. От, відразу скажу, що вона не ідеальна. Насправді ідеальних тут і немає. І це досить складна проблема. Ми, ну, скажімо, у нас дуже багато коду, який вирішує якраз цю проблему в нашому продукті. Тому що інколи там є дуже багато нетривіальних корнер-кейсів і, власне, є з цим багато нюансів. Далі у нас токенайзер, який, ну, з ним все просто. Це regex токенайзер. Він бере речення і розділяє його на токени. Слова, там, розділові знаки і так далі. Крім того, у нас є лематайзер. Тут, до речі, є теж одна цікава особливість цієї бібліотеки. Це те, що в останніх версіях вони з'явилися вже натреновані моделі. Тобто ми можемо підгрузити... Ну, в випадку з лематайзером це дуже просто, тому що насправді ця модель, вона зовсім... Це насправді ніякий не машин лернінг, і нічого там складного немає, це просто словник з словоформами, як я вже говорив. Тому в даному випадку він просто підгружає цей дефолтний словник з словоформами, і ми його можемо використовувати. З постегером трошки складніше, там якби більш advanced алгоритм, і знову ж таки ми можемо взяти натреновану модель, натреновану на корпусі ANC, який, ну, там часто використовують для тренування part-of-speech тегерів. Ну і останній крок, от, за конвеншеном Spark NLP бібліотеки, ми маємо додати ще крок, який називається фінішер, який може, ну, скажімо, почистити анотацію. Ми не будемо їх чистити в пайплайні, тому що нам ще знадобляться. Ну і, власне, тут ми збираємо Spark ML Pipeline. Тут все надзвичайно просто. Пайплайн і стейджі. Все лінійно і, якби, виконується послідовно. І під час тренінгу, і під час інференса. Тут є один, насправді, нюанс. В цей пайплайн ми не можемо вставити код, який фільтрує датафрейми. Тобто все це або фітить, або трансформує. А для того, щоб зробити фільтрацію, нам потрібно розділити той наш великий пайплайн. От коли я запускаю, ми, до речі, бачимо якийсь дебаг інформації, що створений пайплайн там і так далі. Так от, щоб зробити фільтрацію, ми повинні розбити цей пайплайн на три логічних таких кроки. Тобто спочатку ми анотуємо все це, потім за допомогою таких допоміжних функцій простих, ну, точніше, однієї навіть функції, фільтр постег, ми фільтруємо, власне, те, що нам потрібно. Тобто ми беремо
пронотований рекорд, беремо з нього леми, там список є лем, беремо по стегі, робимо таку чудову операцію, яка називається zip, яка склеює просто два списки, по суті, два списки. І робимо, власне, збираємо тільки те, що, що являється NN. Ну і крім того, ще, щоб додатково відфільтрувати різні там шуми, ми ще матчимо його по regexpo, що це дійсно слово. Тому що буває, що не ідеально там відпрацьовує постегір. Ну і, власне, все. По суті, ну, тут ще додаткові там утилітні методи, які ми потім будемо використовувати. От, значить, тобто є в нас проміжний крок фільтрації, і третій такий великий крок – це, власне, ну, тут ще додатково ми робимо, додаємо stop words remover, це, власне, частина SparkML, яка дозволяє по словнику часто вживаних слів відфільтрувати сміття. Тобто нам мало відфільтрувати, як виявляється, по NN, тому що, ну, можуть бути слова, які дуже часто вживаються, але які являються теж іменниками. Ну і ми хочемо їх взяти і викинути. Крім того, у нас є count vectorizer, який просто, ну, тут дуже очевидна назва насправді, бере і рахує токени. І тут, власне, йому ми ставимо цей розмір словника. Ну і після чого, власне, наш, якби, такий, власне, основна робота – це LDA. І знову ж таки ми збираємо другий пайплайн зі стейджів. Тут, до речі, видно добре в debug output загружені дефолтні стоп-слова. От. Ну і, власне, ми збираємо один з цього всього один великий пайплайн. Тобто ми спочатку фітимо наш датасет вхідний за допомогою першої частини, трансформуємо її, потім фільтруємо за допомогою нашої функції. І, власне, фітимо все це. От, тут код насправді є зайвий. Це ми робити тут не можемо, тому що фіт насправді повертає не датасет, а повертає модель. От, і модель – це pipeline model натренований, і ми на ній кеш не можемо викликати. Ми можемо викликати тільки на результатах трансформації. От. Власне, ну, все, що ми робили до того, воно виконалось дуже швидко. Тому що, як, ну, як ми пам'ятаємо, Spark, він по природі, він своїй дуже лінивий. Він не робить зайвих, скажімо, кроків. Тобто все, що було до того, він просто збирав так акуратненько і записував як в вигляді послідовності кроків. І тільки тоді, коли нам потрібно вже, скажімо, щось реально виконати, зафітити, або вивести в output, або зробити якісь операції типу count, тоді все це аплається, все це застосовується. І це може бути там, ну, кілька хвилин, скажімо. От. Ну, давайте трошки далі поки що рухатись, поки все там виконується. Я вже це запускав насправді. От тут видно навіть час виконання. Тобто, коли ми робимо трансформ уже на специфічній моделі, десь потрібно на цьому датасеті 9 хвилин. А це насправді не швидко, тому що десь 30 ітерацій, ой, 50 ітерацій, сорі, 50 ітерацій робить LDA, вони там короткі насправді, вони там по кілька секунд, знову ж таки, на вхідному датасеті, такому невеликому, семплованому. От. І, в принципі, це досить довго. Насправді, ми можемо зараз спробувати подивитися, що відбувається. Для цього в нас є UI Spark Job, який, власне, показує нам, що ж відбувається на нашому кластері. Ну от зараз
ми бачимо, що виконується один із елементів цього пайплайну. І це, власне, fold в LDA-оптимайзері. Можемо подивитися, що було до цього, і скільки воно ранилось. Тобто був count в count-векторайзері, тобто рахувалися частоти слів. Можемо побачити кількість тасок, які при цьому були створені. І це інколи буває дуже важливо, тому що якщо, скажімо, дуже повільно у нас виконується джоба, то, можливо, нам потрібно збільшити паралелізм за допомогою репартішенінга. Тобто ми можемо взяти, викликати репартішен на датафреймі. Це призведе до того, що Spark перерозділить наш датасет по-іншому на партішені, на більшу кількість партішенів. Це призведе до шафла, який розподілить, тобто, дані по нодах. І все це буде працювати в багатьох випадках набагато швидше. Ну і, власне, от цей метод fold, він, мабуть, буде викликатися. Так, він буде досить довго працювати. І після цього натренить нам нашу модель. Крім того, у нас є ще один спосіб, особливо, якщо ви ранитесь. Ось ця штука, вона є, в принципі, в будь-якому сетапі Spark, тобто, де б ви не ранились, у вас завжди буде UI, це дефолтний, який ви можете без проблем використовувати, де б вони були, там в ажурі, локально і так далі. Ось ця штука називається ганглія. Це, власне, метрики. Метрики, їх дуже погано зараз може бути видно. Зараз я спробую підібрати масштаб. От, якось так це має виглядати. От. Це, власне, показує, по-перше, тут видно, що у нас є 31 хост на цьому кластері. Тобто одна мастер-нода, де, власне, крутиться Zeppelin, і 30 нод, де раниться Yarn зі Spark'ом. От, і тут ми бачимо найголовніше, це, по-перше, CPU, як нагружений наш кластер. Ми бачимо, що в ньому є 450 гігабайт оперативної пам'яті, яка загружена так менш ніж десь на третину, скажімо. І дуже цікава штука – це Server Load Distribution. Це heatmap, який показує, по суті, наскільки розподілена нагрузка по нодах нашого кластера. І це теж дуже, дуже важлива метрика буває, тому що буває така штука, яка називається data skew. Наприклад, в один partition потрапляє дуже багато даних. І тоді одна нода є дуже загруженою, вона може відпадати через out of memory або просто дуже довго виконуватись, тому що багато роботи, і вона розподілена погано. В принципі, в нас зараз плюс-мінус все більш-менш нормально так. От нас, бачимо, нода десь така трошки перегріта, але, в принципі, більш-менш ок. Буває таке, що взагалі все, наприклад, дві ноди там червоні, а решта зелені, або там взагалі. Тоді це говорить про те, що швидше за все, що в нас не вистачає паралелізму, і нам треба додати партішенів. От. Взагалі, оптимізація Spark Job – це така окрема велика тема. І там є декілька моментів, які можна про них згадати. Один із них – це те, що все, що радять в першу чергу, це, наприклад, по-перше, затюнити паралелізм, по-друге, затюнити серіалізатор. Практично всі використовують Creo Serializer. Крім того, використовувати, коли це можливо, і коли практично завжди паркет або ORC, тобто Columnar Data Storage, які дозволяють нам швидше працювати, швидше вичитувати дані, вони там підтримують купу оптимізації, типу predicate pushdown. Потім ще один метод – це партиціонування ваших даних, тобто ви їх розділяєте на партішени, які лягають на файлову структуру. І, власне, це дешеві методи, які дозволяють вам пришвидшити ваші джоби, в принципі, без навіть якогось там глибокого аналізу і читання стек-трейсів, трейсів garbage колектора. Хоча це буває дуже, дуже корисним, насправді. У нас, наприклад, є джоби, які в Grammarly, які раняться раз в тиждень, і вони виконуються на кластерах R4, 4XLarge з хіпами більше ніж 100, близько 100 гігабайт Java-хіпи. Там стоїть G1, GC, і мені доводилось
логи garbage collector використовувати для того, щоб затюнити ці джоби і зрозуміти, що ж там відбувається насправді. От, ну, значить, власне, після того, як ми запроцесили все це, повертаємось до нашого демо. Значить, тут важливо зрозуміти, що відбувається. Значить, що відбувається? Ми можемо, по-перше, так, ми можемо побачити метрики по якості нашої моделі. Це лог схожості, likelihood, і лог perplexity. По суті, перша з них має бути мінімальною, друга, в принципі, ну, теж і варто зменшувати. Це якщо тюнити, серйозно тюнити цю модель. Ну, в принципі, вона працює, тобто все, що ми можемо затюнити в даному випадку, це кількість ітерацій і кількість топіків. Тут немає такого високого простору для того, як з supervised моделями. От, тут, в принципі, ми бачимо словник вже, який витягнув count vectorizer. І, власне, тут у нас найпопулярніші слова – це time, information в цьому датасеті і так далі. А потім ми можемо взяти із пайплайна stage, вже натренований, і я його витягнув як LDA model, і звідти витягнути топіки, власне, інформацію про топіки. Щоб там стало щось зрозуміло, там його насправді треба перетворити. Тому що там є індекси, ну от виглядає все це так, приблизно номер топіка, це вже зафлечена структура, індекс терма, це по суті індекс словнику, і вага цього терма для топіка. О, тут ми записуємо словник, і найцікавіше ми робимо human readable топіки. Тобто це от всі слова, які там були популярними в нашому датасеті. О, тут насправді, давайте трошки, мабуть, спробуємо. О, от насправді такий є цікавий графічок, який нам показує топіки. От кожна от з цих вертикальних стопчиків – це, власне, топік. От, і чим вище в цьому стопчику слово, от якщо навести на цей кружечок, то ми бачимо слово і його вагу. От найважливіше для того цього топіка слово «відео». Так, тут «відео», «команд», «сіті», «клас». Це, власне, те, що задає топік. От. І якщо так от подивитися, ну, ці топіки, в принципі, можна якимось чином принаймні інтерпретувати більш-менш. От. Якщо ми подивимось, а я вже їх передивився, в принципі, то там... Якщо, ну, розглянути задачу, наприклад, Parental Advisory, то там є такий топік, який дуже, дуже чітко вказує на контент, непридатний для дітей, скажімо так. І ми можемо взяти і відфільтрувати його. Ну, в принципі, я вже це зробив. Ми беремо... насправді, індекс цього топіка 24. Ми беремо, значить, зараз я трошки збільшу все це. Тобто ми беремо якийсь поріг ваги, скажімо, це 10%, 0,1. Ми беремо номер топіка і фільтруємо в цьому дистриб'юшені, фільтруємо, власне, по топіку і по розміру. І ми бачимо, що у нас десь 209 сайтів, скажімо, для дорослих, які були, потрапили в наш цей вхідний датасет. От. В принципі, тут я не хочу, мабуть, вам показувати, хоча всі повнолітні, але список цих сайтів виглядає. В принципі, ми можемо перевірити, що це дійсно так, що це навіть там по URL-ах видно, що ми попали в точку нашої моделі. В принципі, цей threshold я його так підбирав приблизно, щоб було менше false positive. Коротше кажучи, тут подвійний скролінг, дуже небезпечна штука. Так, ну, з демо у нас, в принципі все. Ну, там є, насправді, багато застосувань, що ми можемо робити з цими даними вже.
Тобто насправді можна знаходити подібні сторінки, використовуючи там якусь метрику. Ми беремо один розподіл топіків для однієї сторінки, беремо для іншої сторінки, і ми можемо там за допомогою там, я не знаю, як це перекласти, cosine similarity, те, що називається. Наприклад, ми можемо перехвати косинус, ну, тобто у нас це, по суті, вектори, ми можемо перехвати косинус кута між ними дуже просто, і таким чином, скажімо, побачити, наскільки сторінки подібні, що ну, можна використовувати, наприклад, для рекомендацій. Короткий епілог. На цьому прикладі ми розглянули, наскільки в наш час, знову ж таки, якщо ви не робите нічого революційно нового, наскільки просто застосовувати методи Natural Language Processing навіть на великих даних. В принципі, сучасний рівень бібліотек, технологій опенсорсних дозволяє це робити досить просто. Є нюанси, є деякі речі доводиться фіксити. Насправді, я показав не всі проблеми, щоб не лякати вас особливо. От, але було там із Spark NLP, насправді, деякі веселі речі. От. Тобто, така от ніби то проблема, яка ще 10 років була дуже, дуже складною, зараз вирішується, ну, в принципі, нескладно. І навіть якщо подивитися нові там менеджер солюшени, взяти той же Amazon, в них навіть в тюторіалах до AWS Glue один із прикладів за sentimental analysis, тобто аналіз емоцій. І це просто розписано як Hello World. Тобто рівень Hello World'ів виріс в наш час, скажімо так. Тобто десь в 200 рядків кода можна, в принципі, вирішити досить складні NLP задачі, використовуючи Spark, Scala, Java або Python. В принципі, в мене все. Ссылки тут. Там код, власне, на GitHub всього, включаючи Terraform скрипти, все того, що я показував. Там є і Zeppelin ноутбуки, там є і код, який вже можна зібрати за допомогою SBT. Є пару форків тих бібліотек, про які я говорив. Є просто ссылка на Spark NLP і GCplot, який я вам не показував, але про який згадував, який можна використовувати для аналізу логів garbage collector. От. Там, в принципі, Terraform з настроєним вже логуванням GC для Spark екзекюторів. От. І, власне, можна переходити до питань, якщо вони є. Що все у нас? Мені тут говорять, що з часом у нас все, але ви можете до мене просто підійти і задати будь-яке питання. Крім того, тут на четвертому поверсі, от в зоні кейтерінга, стоїть стійка Grammarly, де я буду сьогодні і завтра ще. Теж можна в будь-який момент підходити, запитувати. В нас багато цікавого там також. Приходьте. Дякую за увагу.